Харків готується до складної зими. Наразі обстріли міста не припиняються. І, як показала сумна статистика, ворог навмисно б'є по об'єктах критичної інфраструктури, місцях скупчення громадського транспорту, по закладах освіти. За час війни вже близько 110 шкіл пошкоджено. На жаль, її повністю зруйновані, які доведеться відбудовувати з нуля, каже мер Харкова. Але місто намагається жити більш-менш повноцінним життям і функціонувати в жахливих умовах війни. Тож насамперед, заради безпеки дітей, дзвоник 1 вересня у Харкові пролунає онлайн. Ми будемо вчитися онлайн. І сьогодні всі преподаватели, всі педагоги, учителі готуються іменно к онлайн обучению вместе с детьми, и это наша сегодня основная задача. Но все, конечно, будет определено в зависимости от той военной обстановки, которая будет на момент 1 сентября. Також дуже ретельно міська влада підійшла до питання цьогорічного опалювального сезону. Провели дуже багато консультацій з теплотехніками, зі спеціалістами, з людьми, які, знаєте, підходять неординарно к рішенню дуже багатьох таких вопросов. Ми розуміємо, що цей отопительний сезон буде, мабуть, найсложніший за всю історію незалежної України і в Україні, і в місті Харкові. Ми сьогодні міняємо наші магістральні трубопроводи. В планах замена, вдумайтесь, 200 кілометрів магістральних трубопроводів, які ми поставили собі планку поміняти. Уже сьогодні ми поміняли порядка 82 кілометрів магістральних трубопроводів. Работаємо, будемо говорити, 24 часа в сутки. Я дуже благодарен нашим комунальним службам, які, невзирая на обстріли, невзирая на опасність, працюють і продовжують роботи. Крім цього, триває реконструкція котелень. Багато їх пошкоджено обстрілами, деякі вщент зруйновані. Тепловики щодня ремонтують мережу трубопроводів та готують системи до запуску опалення. Всі комунальні служби Харкова, зазначає Ігор Терехов, готові до екстремальних викликів. Мер переконаний, опалювальний сезон пройде успішно і всі харків'яни будуть з теплом. Ще одним важливим питанням під час війни є наявність безпечних укриттів в місцях найбільшого скупчення людей. Тож, за рішенням мера, у Харкові зупинки громадського транспорту будуть обладнані спеціальними наземними бетонними укриттями на зразок ізраїльських. Де буде проведений безплатний інтернет. И они могут там ожидать общественный транспорт. Кстати, хочу вам сказать, что общественный транспорт в городе Харькове бесплатный. Абсолютно все виды общественного транспорта. Это наш коммунальный транспорт, и метрополитен, и троллейбусы, и трамваи, и автобусы. И то, что касается остановок, мы поставим такие остановки. Мы посчитали, что сегодня порядка 25 остановок нам нужно оборудовать такими, знаете, укрытиями. Між тим, влада вже сьогодні готує місто до відбудови. Залучаються інвестори, ведуться перемовини з партнерами щодо післявоєнного будівництва та відновлення міста за сучасними європейськими стандартами, говорить Ігор Терехов. Вже розроблено генеральний план Харкова. Робимо 3D-модель, нову 3D-модель. Будущего города Харькова. Очень много интересного появится. Очень многие фирмы будут приходить в город Харьков. Мы создадим такие условия, чтобы развивались индустриальные парки, чтобы развивались IT-парки в городе Харькове. И, конечно, международные наши партнеры очень заинтересованы в том, чтобы прийти к нам, построить бизнес. И для нас это очень классно, потому что мы будем развивать город, мы будем реконструировать город. Город будет новым, современным, очень интересным, европейским городом. Яна Беляєва, Харківські Звісті.